8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Знову втрати у боях на сході країни. Минулої доби один український боєць загинув, двох поранено. Російські окупанти здійснили 30 обстрілів. На Луганщині з артилерії били по Новотошківському, з великокаліберних мінометів по Кримському. Не вщухають бої і на Донецькому напрямку. Найманці з мінометів обстрілювали Мар'їнку. На півдні Донеччини ворог вів здебільшого гранатометний вогонь, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. У Карлівці на Донеччині запустили відновлену насосну станцію. Вона стане резервною на випадок пошкоджень основного водогону, що забезпечує жителів питною водою. Це проєкт Червоного Хреста. Поліна Спасенко продовжить. І ще рік тому тут все було затоплено водою, а від самої будівлі лишався фактично каркас. Зараз же Карлівська фільтрувальна здатна забезпечити водою понад 300 тисяч жителів Донбасу. Із гайковим ключем в руках Лариса починає робочий день. Раніше жінка працювала на пошті. Змінити професію змусила війна. Що таке жити без води, Лариса пам'ятає аж надто добре. Не попить, не приготовить покушать, не постираться. В общем, і ще добавок і йшла стрільба. Тут сильно були бої, тому було дуже тяжко тут. У 2014-му Лариса, як і решта односельців, змушена була покинути рідну домівку. У Карлівку прийшли терористи. Тоді ж припинила роботу Карлівська фільтрувальна станція. Без води залишились тисячі сімей. Бували в такі вже случаї, особливо 14-15 років, коли Южний Донбас зупинився повністю. Тоді от цей район більше води взяти негде. Тільки от це водохранилище можна використовувати для аварійного водоснабження Западного Донбасу. От чому ця насосна важлива. Тепер станція – резервний варіант на випадок пошкоджень водогону з каналу «Сіверський Донець-Донбас». Реконструкцію тут почали рік тому. Це найбільший проєкт Червоного Хреста в Україні. Щоб повністю відновити станцію, знадобилося понад 800 тисяч доларів. Відкритим залишається питання безпеки. Будь-який об'єкт водопостачання, що розміщений у зоні конфлікту, має бути захищеним. Ми закликаємо сторони конфлікту створити захисні зони навколо таких об'єктів. Проблема в тому, що коли на такому об'єкті розташовані військові чи військова техніка, інша сторона конфлікту вважає це ціллю. Поліна Спасенко, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер з Донецької області. Росія готує проти України масштабну кібератаку. Комп'ютери українських компаній хакери дистанційно заражають шкідливим програмним забезпеченням, щоб отримати доступ до їхніх даних. Про це заявив голова кіберполіції України Сергій Демидюк в інтерв'ю Reuters. А хакери передусім націлені на банки, енергетичні об'єкти і великі підприємства. У кіберполіції кажуть, щоб запобігти атаці, вони співпрацюють з іноземними колегами. Омбудсмену Людмилі Денисовій відмовили у зустрічі з незаконно ув'язненим у Росії українським журналістом Романом Сущенком. Про це вона написала на своїй сторінці в Фейсбуці. Денисова зауважила, що президент Путін гарантував їй, як уповноваженій Верховної Ради з прав людини, безперешкодний доступ до всіх українських політв'язнів, яких утримують у Росії і в тимчасово окупованому Криму. Тож Денисова закликала Кремль розблокувати реалізацію цих гарантій. Українська омбудсмен уже два тижні перебуває в Росії, проте досі не потрапила до жодного бранця. 60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали для причетних до нападу на табір Ромів у Львові. 20-річного організатора і 5 школярів. Пізно ввечері у суботу невідомі в масках з ножами напали на тимчасове поселення Ромів. Під час погрому загинула одна людина, постраждали 4. Серед поранених 10-річний хлопчик і жінка, яка намагалася його захистити. Злочин, який підозрюється неповнолітті, є тяжким. І ризики, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу, існують і мають місце. І сторона обвинувачення дійшла до переконання, що цей запобіжний захід буде достатнім для виконання процесуальних обов'язків підозрюваного. Ми вважаємо, що підозра, яка виставлена нашим клієнтам, вона не те, що не обґрунтована, вона некоректна і незрозуміла навіть для юристів. Тому що у цій підозрі не конкретизовано, які дії в складі з ким і конкретно як вчинив наш клієнт.
Наркотиків на півмільйона гривень вилучили поліцейські у Києві. Харків'янин створив у столиці підпільну мережу збуту метадону. Для цього вербував студентів. Товар замовляв поштою. Під час обшуку правоохоронці знайшли 1200 доз наркотику. Загалом майже на півмільйона. Поліція наркоторгівця затримала. Тепер встановлюють усіх причетних до збуту метадону. Організаторові мережі світить до 8 років за ґратами. У Дніпрі на гарячому заскочили поліцейських корупціонерів. Співробітники СБУ встановили, що з січня по травень цього року командир роти управління патрульної поліції разом із колегою систематично брав хабарі за нескладання протоколів на водіїв. Схема дала збій, коли один з потерпілих звернувся до правоохоронців. Здирники вимагали у нього 20 тисяч гривень. Затримали їх під час одержання першої частини цієї суми. Тепер хабарникам загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Одна людина загинула, 12 поранені внаслідок вибуху в лікарні американського міста Гейтсвіл. Він прогримів у недобудованій частині медичного закладу. Персонал і пацієнтів евакуювали. Ударна хвиля була такою потужною, що у деяких районах міста двихтіли стіни та згасло світло. Причина вибуху поки що невідома, але слідчі вважають, що його осередок міг бути у котельні. Східну Канаду засипало снігом. Негода накрила більшу частину острова Ньюфаундленд. Буквально за кілька годин товща снігового покриву сягнула 12 сантиметрів. Водіїв попередили про можливу ожеледицю на дорогах. Така погода наприкінці червня для острова Ньюфаундленд геть не властива, адже він розташований у помірному поясі. Проте синоптики прогнозують, сніг пролежить недовго і вже незабаром підуть дощі. А у Великій Британії вчора був найспекотніший день цього року. Стовпчик термометра на півночі Уельсу сягнув майже 31 градуса. Через спеку британські метеорологи оголосили жовте попередження. У Лондоні перегрілися колії і довелося затримати залізничний транспорт. За прогнозами, температура підніматиметься і надалі, щонайменше до 33. Обрати нове дерево для головної вулиці столиці пропонують киянам. Міська влада розпочала акцію «Обери дерево для Хрещатика». Замість каштанів хочуть висадити платани, в'язи, гробини, вишні чи навіть дуби. Чому доводиться шукати заміну давньому символу, розкаже Ольга Клюєва. Їм дедалі гірше і гірше. Славетні київські каштани – візитівка міста. Щороку втрачають об'єм крони і вже на початку літа починають жовтіти та опадати. У фахівців Київзеленбуду руки опускаються. Мовляв, усі засоби врятувати дерева вичерпано. Доводиться шукати заміну. І обробляємо дерева, і поливаємо, і лікуємо там якісь рани. Але застосовувати пестициди в міських умовах не можна. Та небезпека, яку вони становлять для людей, вона перекриває всі позитивні фактори від лікування дерев. Шалена загазованість, зміна клімату та комахи-шкідники. І ось коли заквічений зелений Хрещатик тепер нагадує зону екологічного лиха. За останні 10 років на головній вулиці зникло майже 70% каштанів. Навіть закуплений у 2013-му стійкий гібридний сорт не витримав жорстких умов мегаполіса. Каштани вижила просто екологія. І сучасний стан, і не тільки в нас, по всій Європі вижило. І вже 20 років йде мініруюча моль по всій Європі і дійшла і до нас. Тому пропозиція не саджати більше каштанів. Хоча київська влада переконує, що врятувати символ міста просто неможливо. Екологи впевнені, що каштани можна вилікувати за допомогою коштовних ін'єкцій інсектицидів та регулярного поливу, який останні роки майже не проводився. Якби їх поливали, ми з ними доглядали, якби насипали сіль взимку, якби їх підживлювали тими ж мінеральними добривами, то, звісно, вони були б у кращому стані. Акція «Обери дерево для Хрещатика» триватиме до середини липня. За новий ландшафтний дизайн охочі можуть проголосувати на сайті КМДА. І якщо більшість старшого покоління не готова зраджувати символу міста, молодь експеримент, здається, не лякає. Це, звісно, все здорово, клас, да, красиво, коли вони цвітуть, але мені здається, що можна поміняти на якісь вот такі більш європейські дерева, вони реально смотряться, як-то вот наш город смотряться дороже, красивіше, ну, як-то презентабельніше. Якщо їх уберуть, то буде дуже жалко. Ось ці свічки. Каштани, Хрещатик, це Київ для мене. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.